В ефірі «Факти 8 березня». У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Ситуація у цей день у зоні АТО спокійна, повідомили у штабі антитерористичної операції. Від початку доби проросійські бойовики лише один раз порушили перемир'я. Це сталося на Луганському напрямку. Тут бандити обстріляли із великокаліберних кулеметів позиції наших захисників поблизу Луганського. Внаслідок цього ворожого обстрілу ніхто з українських воїнів не постраждав. У штабі запевняють, наші захисники на всій лінії розмежування неухильно дотримуються умов перемир'я. На передовій також відзначають 8 березня, адже нині там воюють 2000 жінок. Це і оператори навідниці БМП, і гранатометниці, зв'язкові, і медики. Багатьом ледь за 20, але вони хоробро захищають батьківщину, розповідає Анастасія Федченко. Ми їхали, і біля нас зміна прилетіла. Ступор, от скажімо так, напав. Ти дивишся вікно, що от біля тебе, і ми приїжджаємо за цими пораненими, і ну, слава Богу, хлопці якби були в причамі, і вони при це все намагаються жартувати, якби і підтримувати нас. Таким був перший виїзд санінструкторки Наталі. 22-річна дівчина зізнається, ніколи його не забуде. Медсестра з Житомирщини рік тому підписала контракт. Це її друга поїздка на передову. Перша ротація – кілька місяців біля Попасної. Нині Зайцеве, де ворожий вогонь майже не вщухає. Вона врятувала не одне життя, але майже дитині. Наталі страшно щоразу. Головне не панікувати, тримати себе в руках, і тоді ну, все вийде. Хай як то страшно не було, знаєте, як кажуть, очі бояться, руки роблять. На жаль, до цього всього можна звикнути. Дивишся ці новини, там війна, один рік, другий, третій. Ну, може, вдруг я прийду і щось поміняється. Ну і так, пішла на контракт. Ні про що не жалію. Ірина за освітою перекладачка з англійської. На війні від неї залежить оперативність і точність передачі інформації. Ірина – радіотелефоністка. І це її друга зима на фронті. Ірині 23, вважає себе незламною, але коли говорить про загиблого побратима, ледь стримує сльози. 20-річний хлопчик Сашко, наш друг, лежав в комі від осколка, який потрапив в голову. Протягом тижня часу, поки він лежав в комі, він помер. Це дуже важко втрачати когось рідного і знайомого. Ірина настільки полюбила службу, що не хоче змінювати берці і бронежилет на туфлі й сукню. Хочу пов'язати своє життя з армією, тому що в мене в планах є стати офіцером української армії, це так звучить. Подобається служити, подобається взнавати от зброю. Ларисі 23, за фахом еколог. Нині жартує, вивчає екологічну ситуацію на Донбасі. Дівчина виконує обов'язки піхотинця, бо через перемир'я її ластівка відведена. Лариса – оператор-навідниця бойової машини піхоти. Побратими кажуть, одна з найкращих навідниць у батальйоні. Хоча спершу, зізнається дівчина, хлопці серйозно не сприймали. Перший раз, коли я йшла на тренування, подивитися, мені хлопці кричали зі строю, чи я не попутала дорогу. Потім вже привиклися, всі привикли, знають, що я можу, і вже ставляться адекватно. Зараз жартують наоборот, що лучше дивіться, робіть як Лариса, чим так як ви. Вона багато усміхається, так легше боротися зі страхом і воювати, але на мить стає серйозною. Саме страшне було для мене, це коли нашому командиру взвода ногу відірвало. В той момент розумієш, що можеш опинитися не ти на тому місці, і тоді робиться страшно. Вона планує далі вчитися на офіцера, а мріятиме, каже, тоді, коли переможемо. Дівчата і жінок, які наближають перемогу на бойових посадах у Збройних силах України, 10 тисяч. 3 тисячі українок – офіцерки. 7 тисяч жінок в Україні мають статус учасника АТО. Анастасія Федченко, Євген Тур, Андрій Білойван. Факти. ICTV. Святкувати чи ні? Дискусія навколо 8 березня і досі триває. Адже багато хто вважає цей день відгомоном радянщини і прагне його декомунізувати. Насправді ж 8 березня з'явилося в Америці ще 1857 року. Тоді робітниці фабрик Нью-Йорка почали боротися за свої права. Пізніше свято перебралось до Європи та в СРСР. І вже в Союзі воно набуло іншого відтінку. Стало таким собі днем відкупу чоловіків, що завинили. Жінки чекають, а то й вимагають подарунків та особливого ставлення. Хоча справжня ідея свята – це рівність обох статей. Нині у Європі 8 березня не заведено щось дарувати, адже це може навіть образити жінку. В основному цього дня влаштовують акції за права. В Україні з правами поки проблема. Жінкам часто закрита дорога у політику, а якщо їй вдається влаштуватись на керівну посаду, то часто жінка має нижчу, ніж у чоловіка зарплату. А дані опитування наших чоловіків взагалі вражають. 70% впевнені, що місце жінки на кухні. І кожна друга українка зазнає насильства в родині. Лише торік через це померло 600 жінок. Усі шокувальні факти у сюжеті Христини Гавриш.
Праця жінки коштує менше, ніж чоловіка. Їй важче пробратися по кар'єрній драбині. А там, де влада і великі гроші, жінкам взагалі місця немає. Це не просто стереотипи. Усе це підтверджено дослідженнями авторитетних організацій. Тож далі лише цифри. Жінкам місце на кухні. Так досі думають майже 70% чоловіків, згідно з опитуваннями. Насправді ж, у 80 зі 100 сімей готує винятково жінка. Та й взагалі майже всі хатні роботи на нас. Ми мусимо прибрати, наготувати їсти, помити посуд, подбати про дітей. Якщо ж сил ще вистачає, можна спробувати реалізувати себе у бізнесі чи політиці. Але і тут чоловікам завжди у нас дорога. Добитися керівної посади жінкам дуже складно. І що більше влади чи грошей, то менше там жінок. Приміром, у нашій Верховній Раді всього лише 12% народних обранець. І навіть це рекорд за всі роки незалежності України. В обласних радах жінок подекуди ще менше. Приміром, в Одеській лише понад 8%, Закарпатській, Волинській, Вінницькій та Житомирській – менше 11%. Домінують жінки хіба що в сільських радах, бо грошей там мало, а роботи – багато. На місцевих виборах традиційно балотувалося більше жінок, тому що чим нижча ступенька владної вертикалі, тим більше жінок допускається до прийняття рішень. Це було природно і завжди. Більше того, згідно з опитуваннями, лише 8% чоловіків хотіли б працювати під керівництвом жінки. Але що найцікавіше, жінок, які хочуть мати начальницю своєї статі, удвічі менше. Найменше керівниць у важкій промисловості – 13% проти 87%, та в будівельній сфері – 16% проти 84%. У сфері фінансів жінок – 40%. У медицині вже краще. Керівників жінок лише на 16% менше, ніж чоловіків. І абсолютні лідери вони хіба що в освітній сфері. Вчителі – це фемінізована галузь, да? Або молодший медичний персонал, санітарки, медичні сестри. У них дуже-дуже низька заробітна плата. Та і взагалі жіноча праця досі суттєво дешевша. Найвідчутніша ця різниця на сході та півдні у промислових регіонах. На Донеччині чоловіки отримують на 70% більше, на Дніпропетровщині – на 49%, у Запорізькій області – на 46%. У Києві різниця менш відчутна, але все одно аж 36%. Суспільство вважає, що чоловік же він є годувальником родини, йому потрібно платити більше. А жінці можна, наскільки вона готова. А далі – моторошна статистика. Майже кожна друга українка зазнає насильства в сім'ї. Лише торік через це померло, увага, 600 українок. Це втричі більше смертей, ніж на війні на Сході. Багато хто так звик терпіти ката, що жорстоке ставлення здається нормою. Жінки просто бояться скаржитися на свого чоловіка. Лише кожна десята наважується звернутися до поліції. А із понад сотні тисяч заяв до суду доходять менше 5000. Причинами насилля є все ті ж причини, які свойственні і іншим видам дискримінації в відношенні жінок. Тобто нерівність в сім'ї, представлення про те, що жінка – це людина другого сорту, або жінка, яка має служити інтересам чоловіка. Україна намагається побороти гендерну нерівність. Приміром, домашнє насильство відтепер – кримінальний злочин. Кабмін торік скасував список з 5000 професій, які були заборонені жінкам. З'явилася нарешті і посада урядового уповноваженого з питань гендерної політики. Але найважливіше, аби кожен українець поборов у своїй свідомості стереотипи, які принижують жінок. Христина Гавриш, Катерина Рудешко, Факти, ICTV. Жінки в українській науці і техніці досягли неабиякого успіху. Зокрема, новітню систему керування для безпілотників розробили працівниці авіаційного університету. Їхня колега з КПІ винайшла надміцну кераміку для ножів і бронежилетів, а вчена з Інституту харчування придумала, як запакувати, наприклад, борщ та салат у малесенькі капсули. Про новації розкаже Оксана Михайлова. Новітню систему керування для безпілотників розробили жінки-науковці Національного авіаційного університету. Світлана та Марина скомбінували три різні навігації, щоб квадрокоптер давав точніші дані і, головне, міг повернутися із завдання, навіть якщо сигнал глушитиме ворог. Безпілотник дорогою вперед запам'ятовує головні орієнтири, за якими повертається і назад. Представьте, що ви знаходитесь
потерялись в городе. И звоните по телефону другу, и он вам говорит, вот пройди мимо ларька с шаурмой, пройди станцию метро, поверни направо. Вот примерно так же действует координационная экстремальная навигация. Першу навігацію жінки-вчені випробовували на дитячій іграшковій машині. А теперішня їхня розробка – загальнодержавного масштабу, тим паче у воєнній Україні. Навігація прийшла вже багато випробувань, десятки разів дешевша від західних розробок, і її можна постійно вдосконалювати. Будь-який момент, коли тобі потрібно додати якусь функцію, щось модифікувати, ти робиш це легко. Поки що, що прийшов інвестор і приніс гроші, такого поки що не було. А це вже КПІ. Ірина Труснікова разом із колегою розробили і випробували надмісну кераміку, з якої можна робити промислові ножі та пластини до бронежилетів. Це пластина 6-го класу захисту. Набагато легша, аніж пластини, наприклад, сталеві. І навіть елементи до космічних ракет. Де це використовується? Ну, в ракетних двигунах. Тобто для нас, ну, якби дуже важливо, що є міцність, є термічна стабільність, твердість. Зелені листя салата додати максимально швидко. Оливковую группу. Одновременно с этим заправляя продукцию растительным маслом в виде капсул. Ці оливки виросли не на дереві, а в лабораторії Харківського національного університету харчування і торгівлі. В жовтеньких капсулах – олія. Її запаяли в спеціальну оболонку, щоб довше зберігалася. А в білих горошках – йогурт. Це салат майбутнього, кажуть тутешні викладачі. Ми відходимо від того традиційного, до чого ми звикли. Нам хочеться чогось нового, чогось цікавого. І в даному випадку потребитель готовий, да, до чогось нового. Томати, соки, молоко, десерти. Українські вчені придумали, як закапсулювати що завгодно. І якщо раніше такий вигляд мали продукти хіба що для космонавтів, нині все це можна побачити просто у супермаркеті. Для формування ланчбоксів на самолітах, в поїздах, для гостинічного бізнесу дуже легко, швидко, з високими показателями качества пищевої біологічної цінності. Над винаходом працювали з десяток років. Ще кілька знадобилося, аби запустити продукцію у виробництво. Нині ось на цьому заводі філії університету виробляють капсуловану їжу і тонами відправляють на експорт в Іспанію, Болгарію, Ізраїль, США. Оксана Михайлова та Тетяна Доцяк, факти ICTV. І знову стрілянина у Києві. У самісінькому центрі з гранатомета гатили по ресторану. На щастя, обійшлося без жертв. Усе сталося сьогодні вночі на вулиці Володимирській, неподалік музею історії України. Невідомий підійшов до ресторану та вистрілив з гранатомета. Почалася пожежа. У той момент у приміщенні був персонал і відвідувачі. Усіх швидко евакуювали. Полум'я приборкували кілька підрозділів надзвичайників. Пізніше слідчі знайшли стріляну пускову трубу. Нині встановлюють усі обставини злочину та причетних осіб. Російські війська стоять так, щоб у будь-який момент атакувати Україну під загрозою і країни Балтії. Про це йдеться у доповіді американського аналітичного центру «Інститут вивчення війни». Експерти зазначають, російська армія добре підготувалася. Із 2014 року розмістила свої сили так, щоб зайти з півночі та сходу України. Біля кордону – три механізовані підрозділи і сухопутні сили із захищеними тилами. Аналітики наголошують, західні лідери недооцінюють ситуацію. Тож не готові до справжніх задумів Путіна щодо України і країн Балтії. Війська Асада за підтримки Кремля захопили вже більше половини Східної Гути. Загальна кількість жертв зросла до 900 людей. Медики і місцеві жителі заявляють, що в бомбах, які на них скидують, газ хлорин. З 18 лютого в регіоні не вщухають бої, там критична гуманітарна ситуація, люди голодують. Лише кілька днів тому ООН домоглася від Асада дозволу привезти у Гуту гуманітарний вантаж. 24 лютого Рада безпеки ООН одноголосно схвалила резолюцію про 30-денне припинення вогню в Сирії. Але вже 4 березня Асад заявив, що його війська продовжать наступ. У Сирії і Туреччині тисячі жінок сьогодні вийшли на демонстрації за свої права. Вони вимагали звільнити жінок з в'язниць та миру поміж народами. Масштабною акцією відзначають Міжнародний жіночий день іспанки.
опівночі розпочали загальнонаціональний страйк. Протестують проти нерівних чоловіками зарплат, проти домашнього насильства і поширеної в країні культури мачо. До страйку приєдналися вчительки, журналістки, працівниці охорони здоров'я та жінки-політики, і, зокрема, очільниці Мадрида та Барселони. У Франції сьогодні президент Еммануель Макрон закликав запроваджувати гендерну рівність, особливо на роботі. Він анонсував низку державних програм, зокрема, з припинення домашнього насильства та більшої підтримки жертв правоохоронцями. А у Саудівській Аравії жінки саме сьогодні почали навчатися водити авто. Сісти за кермо їм дозволять у червні. Це право вони виборювали понад чверть століття. У Києві сьогодні також пройшло кілька маршів за права жінок. Правда, зібралось не дуже багато людей, хоча пристрасті все одно розпалились. Про це розкаже Володимир Михайлов. Я держу, а ви кидніть акуратно. Ще один шарик. Один шарик хоча б оставьте. Я ж теж жінка. На Майдані Незалежності від ранку останні приготування. На захист прав жінок тут роздають фіолетові кульки. Фіолетовий колір – це колір рівності гендерів, адже існують гендерні стереотипи щодо кольорів – синій і рожевий. Фіолетовий – це якби їх поєднання, що демонструє, що усі статі, ну не усі їх взагалі дві статі, вони рівні. А ще тут намалювали з півсотні плакатів. Women's Day Everyday, давай мити посуд разом, мої очі вище. На мітинг на Майдані Незалежності зібрались десятки жінок. Куди чоловіки пеляться, розкажіть, що ви з таким плакатом стоїте? Ні, це не в тому, що в смислі пеляться. Це мої очі вище, це в плані того, що вище мнення тут, хто вирішив відмінити праздник 8 марта. Чимало з мітингуванець потерпали від домашнього насильства. Я, значить, сяду. Так. Кажіть, що це значить? Значить, сядуть. Нельзя піднімати руку на жінку. Вас били? Було діло пару раз. Сюди ви прийшли і що за це зміна? Ні, сьогодні я прийшла просто 8 марта баб підтримати, все. Однак через кілька хвилин плакат «Б'є, значить, сяде» передають інші мітингувальниці. Їй він важливіший. Я хочу, щоб цей плакат побачив Дмитро Кравченко. Домашнє насилля над жінкою, як правило, залишається внутрі дому, тому що, як звісно, ссори зби не виносить. І епізод второй домашнього насилля, який от случився, я вирішила покончити з цим чоловіком. На мітингу озвучують страшні цифри. Чоловіки вдома вбивають жінок. Цього року від домашнього насильства загинуло 600 жінок, а на фронті загинуло 191 військовий. 600 і 190 – це в три рази більше загинуло від побоїв вдома. Через кілька хвилин колона організовується на Хрещатику і не рушає. Усі чекають на знак. Раз, два, три. Пішли! Не слухаються. Тільки після супроводу поліції та барабанів мітингувальниці крокують. Тим часом на Михайлівській площі масштаби більші. Тут уже кілька сотень жінок, серед них і чоловіки. Чиї права ви зараз відстоюєте? Жінчин. А ви прийшли замість дружини? Да, вместо жены пришел. Она сидит дома с детьми. То есть она заложница ситуации. Скажите, будь ласка, нам по секрету, что вы якось гнобите свою жінку? Я нет, но я знаю другие семьи, я знаю, как бывает. Тут и викинги. Мой персонаж представляет собой воинственный образ, который символизирует сильную сторону личности женщины. И ведьмы. Я в образе такой вот колдуньи, ведьмы. Чому? Тому що я, в общем-то, трансгендерна жінка. Серед мітингувальників є й ті, хто проти мітингувальників. Ви проти цього всього? Звісно, звісно. Ви будете їх бити, що робити? Ні, я буду просто протестувати. Та попри обіцянки, хлопці, які проти фемінізму, намагаються то плакати порвати, то ходу перегородити. Попри всі перешкоди, жінки від Михайлівської площі таки дістаються сходів КМДА, де й завершують урочисту частину. Володимир Михайлов, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV. Також Хрещатик сьогодні перетворився на справжню гоночну трасу. Змагалися 30 жіночих екіпажів. Це традиційне вже 20-те ралі, яке щорічно проводять 8 березня. З гонщицями знайомилась наша Анна Нестеренко. Попри всі стереотипи, їм під силу найскладніші маневри. Три десятки жіночих екіпажів нині буквально підкорили столичні дороги.
тільки змагання, любительські потужність автівки не головне. Приміром, під капотом цієї красуні цілих 400 кінських сил, а під капотом її суперниці менше сотні, але обидві мають однакові шанси на перемогу. Юлія з гордістю демонструє свого залізного коня. Ця модель – легенда багатьох чемпіонатів світу. Це знаменитий двигатель Evolution, вважається легендарним і самим крепким вообще во всей історії. До сотні кілометрів розганяється за 4 секунди. Це не преимущество здесь. Конкретно здесь это недостаток, потому что у меня больше выворот руля, и машина более тяжелая и длинная. Тому головне – підготовленість екіпажу, а не автівки. Треба добре орієнтуватися на місцевості і відчувати дорогу. Приміром, Олександра перемагати хоче на скромній дев'ятці. Ця машина дуже стандартна для тих, які участвують в гонках, тому що ця машина дешево підлежить тюнінгу. Тим паче має надійного штурма на рідну тітку. Та їздила за кермом, коли деякі учасниці ще навіть не народились. Це моє перше ралі, але я маю водійський досвід 27 років. Я думаю, що я найстаріша учасниця на цьому ралі. Карту, за якою треба подолати маршрут, учасниці отримують за півгодини до початку гонки, аби не встигнути продумати шлях. Все відбувається, як у класичному ралі чемпіонату світу, тобто легенда, карнети. Хотілося зробити, щоб воно було і люди, щоб подивилися, пересічні громадяни, що це таке взагалі. Ну і щоб учасникам також було цікаво. А за кермом цього автомобіля торішня чемпіонка – спадкова гонщиця. Раніше була штурманом свого батька, а тепер керує сама. Цьогоріч навмисне ризикнула і обрала нову для себе автівку. На смарті ще не пробували. От вперше будемо їхати зараз на ньому з Славом. Маленький автомобіль должен бути маневрений. Думаю, що поміха цьому не буде. Маленька чи велика, переможниця чи переможена – сьогодні все це неважливо. Насамперед, жіноче ралі для жіночого ж натхнення. Анна Нестеренко, Євген Зозуля, «Факти», ICTV. Сьогодні київське «Динамо» в Римі грає з «Лаціо». Це матч за місце у чвертьфінал Ліги Європи. Перед зустрічю головний тренер киян Олександр Хацкевич визнав, що грати з італійськими командами непросто. За всю історію динамівці виграли лише 2 матчі з 22. Але нині час ламати стереотипи. Матч розпочнеться о 22:00 за Києвом. З Рима – репортаж нашого Олександра Якубе. Сьогодні саме той один день на цьому тижні, коли головним амфітеатром Рима буде не славнозвісний Колізей, а стадіо Олімпіко, центральна арена, де київське «Динамо» сьогодні гратиме проти місцевої команди, однієї з найтитулованіших команд столиці Італії – Лаціо. Рим – це не лише зв'язок між стародавнім та новим світом, а й, безумовно, футбол. Тут ще є одна велика команда – Рома. А гравців «Динамо», до речі, не лякає той факт, що саме «Лаціо» вважають фаворитами. Навпаки, лише мотивує. І в якійсь мірі саме римська команда за своєю манерою гри навіть нагадує одного з суперників, з яким грали у цьому сезоні. Защита хороша. І в атакі хорошо вибігають, хороший нападаючий. Так як і в Янгбойсі був нападаючий дуже швидкий, і в Лаціо. Тому наша задача – зіграти компактно в обороні і, по можливості, вибігати в контратаки. Головний тренер киян Олександр Хацкевич визнав, що з італійцями «Динамо» грати непросто. За 22 проведені матчі – лише 2 перемоги. Проте сьогоднішня зустріч – це хороший шанс сумну статистику змінити та зробити подарунок не лише фанатам столичного клубу. Ну, от, якщо серйозно, то я думаю, що мотивація повинна бути в будь-якому випадку. Граємо ми в праздник, або ми граємо в звичайний день. Вболівальники «Лаціо» припускають, що головний тренер команди Сімоне Інзагі дасть можливість відпочити лідерам у сьогоднішньому матчі, адже робить ставку на боротьбу за третє місце в чемпіонаті Італії. З якогось боку, можливо, «Динамо» буде легше, але з іншого боку, футбол не для здогадок і все вирішиться на футбольному полі. В Україні велика прем'єра. На екрани вийшов мультфільм «Викрадена принцеса», створений за найкращими технологіями. Нашу команду аніматорів консультували фахівці з Голлівуда, Діснея і Піксара, тож отримали тепер гідного конкурента. На прем'єрі побувала Оксана Коваленко. Ця дивовижна історія сталася за часів відважних лицарів, прекрасних принцес і темних чаклунів. Київ – чудове місто. Править ним славетний князь Володимир.
А це я. Безталанне бродяче трубадурисько. Я так хочу все це кинути і стати лицарем. З примхи долі мандрівний артист Руслан знайомиться з княжною донькою Людмилою. На околицях Троєщини я зустрів її. Швидше, покличте варту або лицаря якогось. За законами жанру вони закохуються. Наважилися зробити крок до мрії. Та на шляху їхнього щастя стає злий Чорномор. Він викрадає Людмилу, щоб силу любові перетворити на власну чаклунську могутність. Я врятую тебе! І Руслан, не роздумуючи, вирушив в погоню за вкраденою принцесою. Пройдіть 300 кроків на схід від моєї печери, 100 кроків прямо, а потім ліворуч і 200 літрів по прямій. Тож відказка Олександра Пушкіна нічого, окрім назви, не залишилось. Зате сюжет вийшов динамічним, тримає до останнього діалогу багато влучних жартів. Чарівний бендель. Та смішних тваринок. Творча команда «Анімаград» створювала мультик 5 років. Наших сценаристів консультували голівудські аси, які працювали над «Мадагаскаром» та «Володаром кілець». До того ж, робили мультик за світовими анімаційними стандартами, як у «Дісней» та «Піксар». Всі сцени спочатку малювали вручну, потім їх програвали реальні актори, а художники змальовували міміку та емоції. Іменно це дозволяє діснеївським спеціалістам отримати результат, коли персонажу вірять більше, ніж актеру. Ролі озвучували відомі українські зірки. Людмила та Руслан говорять голосами популярного гурту «Время і стекло». Відомий дует виконав і головну пісню мультику під назвою «Дозірок». Я граю роль принцеси, мені потрібно було говорити просто ніжно, красиво, емоціонально, але принцеса та там з характером. Роботу частково фінансували за державний кошт. Бюджет майже 100 мільйонів гривень. За технічним і художнім рівнем український мультик – гідний конкурент найкращих зразків світової комерційної анімації, переконаний голова Держкіно. В Україні народжуються конкуренти Діснею і Піксару. Я думаю, що кожен, хто сьогодні подивиться цей анімаційний фільм, переконається в тому, що я абсолютно нічого не перебільшую. Анімація на рівні діснейської, непередбачувальний сюжет та багато доцільних жартів. Щойно переконалася, що українці таки здатні робити якісні та конкурентні мультики. Суперкласний! Да. Шутки були смішні? Да. Особливо хомяк такий. Я в захваті. Мені дуже сподобалось, що дітки так класно реагували в залі, сміялись. Викрадена принцеса Руслан і Людмила має всі шанси стати найулюбленішим не лише для українських дітлахів. Його придбали вже понад півсотні країн. Оксана Коваленко, Владислав Костюков. Факти ICTV. Що трапилось біля київського ресторану, де сьогодні вночі був обстріл, дізнались журналісти надзвичайних новин. У студії вже чекає Олексій Стеценко. Олексію, добрий вечір. То що ви довідались? Вітаю зі святом, Інно, і бажаю ні тобі, ні нашим глядачам не бачити таких подарунків, як відвідувачі караоке-ресторану на Володимирській. Лиш уявіть реакцію відвідувачів, коли в зал прилетів заряд із гранатомета. Як вискакували на вулицю налякані мешканці будинку, яких віп-персон бачать за стіною в люксовій перукарні. Хто був насправді мішенню? Все у нашому репортажі. А також про головного лікаря, що п'яним прийшов на нараду до мерії. І про жінок, які здивували всіх довкола. Наприклад, найбільшою зарплатою і невидимою сукнею. Все те, що вражає. Після фактів. Інно. Олексію, дуже дякую за привітання. Отже, надзвичайні новини на вас уже чекають, а факти йдуть готуватися на 21.05. Жінки з 8 березня.